24 серпня 1991 року Україна увійшла у якісно новий історичний етап свого існування вже як самостійна держава. Перед нею постало безліч фундаментальних проблем, і весь тягар цих перетворень виніс на плечах український народ, а також його керівництво і насамперед президент незалежної держави Леонід Кравчук. Але тоді, на початку 70-х, він, завідувач сектору в ЦК КПУ, був далекий від думки, що на долю країни випадуть доленосні події, які трансформують його світосприйняття і змінять його погляди і переконання, що йому, як першій особі держави, особисто прийдеться вирішувати питання державотворення. Леонід Кравчук – перший президент незалежної держави. Майже 20 років, починаючи з 1970 року, Леонід Кравчук працював в апараті ЦК КПУ в Києві. У 1990-му обраний членом Політбюро ЦК КПУ та головою Верховної Ради Української Радянської Республіки. А у серпні 1991 року Кравчук швидко зорієнтувався в політичній ситуації і фактично відразу після путчу ГКЧП вийшов з рядів Компартії. Працювати в таких умовах було надзвичайно складно. Новообраний голова парламенту Леонід Кравчук відразу ж заявив, що розуміє політичні перетворення, які відбуваються в житті. Він чудово усвідомлював, що зіткнеться з протидією, несприйняттям його позиції. Тому цілком слушно закликав до конструктивної співпраці усієї політичні сили. «Я за консолідацію українського народу, за вихід з кризи, за будівництво нової суверенної держави», – не раз повторював Леонід Кравчук. Життя поставило на порядок денний питання майбутнього союзного договору. Серпневий заколот, путч 1991 року, прискорив розпад Радянського Союзу і виявився фатальним для деяких політиків, насамперед батька перебудови Михайла Горбачова. Неоднозначну оцінку дістала позиція, яку в ці дні займав Леонід Макарович Кравчук як голова Верховної Ради Української Радянської Республіки. Одні звинувачували його в надмірній обережності, другі – мало не в потуранні заколотникам, треті – у зраді комуністичній партії. Тим часом, 24 серпня 1991 року, Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності України як самостійної української держави. Вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Прошу проголосувати. Першого грудня 1991 року відбувся референдум щодо незалежності України та обрання її президента. Цьому передувала гостра передвиборча боротьба. З великої групи претендентів вибороли право стати кандидатами в президенти України 7 осіб. Кравчук, Чорновіл, Лук'яненко, Юхновський, Гриньов, Ткаченко та Табурянський. Я не хизуюся в даному разі, що мене абсолютно не цікавило, оберуть мене чи не оберуть. Але я був переконаний, що мене оберуть. Я знав, бачив по ситуації. Я їздив по Україні, я бачив, як люди ставляться до мене. Ну, це було щось таке неймовірне. Фаворитом вважався голова Верховної Ради Леонід Кравчук, котрий запропонував програму із 5D – державність, демократія, добробут, духовність, довіра. Коли мені дзвонили, доповідали про результати, ну, з областей, в тому числі і люди, які працювали зі мною тут, у Верховній Раді, я перше запитання ставив, а як з референдумом? Чому? Я розумів, якщо на референдумі не буде вирішено питання про незалежність, то який президент незалежної України, якої немає? Це логічно. По-друге, я дуже хотів,
щоб це зробив народ. Тому що Верховна Рада проголосувала за незалежність 24 серпня, але світ не визнав тоді. Леонід Кравчук був першим президентом, якого обрала більшість громадян України, забезпечивши перемогу в першому турі. І головне, що за нього проголосувала столиця. Після нього жоден президент України не мав такої підтримки. Запам'ятався Леонід Кравчук і тим, що саме із нього утвердилася традиція присягати на Пересопницькому Євангелії. Слово для принесення присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку. Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки. Кожній людині приємно, коли тобі довіряє мільйони людей. Ну, це от відчуття людини, які сказали, що за вас проголосували 23 мільйони людей. 23 мільйони. Зразу в голові щось відбувається таке, навіть пояснити важко. А на першому місці тоді виникає одне єдине – відповідальність перед тими людьми. І тоді вже, ну, скажімо, радість або щастя, як його можна назвати, я не знаю, воно не стає головним. Стає головним відповідальність перша, і по-друге, для мене ще було неясність, що це таке. Йому було94-го року про відродження Острозької академії, і не було власне Острозької академії. Десь мені поступив від нього дзвонок.
щасливі тим, що саме в Великому Житині він народився. 1 грудня 1991 року 90% виборців проголосували за незалежність України. Обрано першого президента незалежної України. А вже через 8 днів лідери України, Росії та Білорусі проголосили у Мінську утворення Співдружності Незалежних Держав. Було підписано Біловізьку угоду про ліквідацію Радянського Союзу. Звичайно, був складний період – це Біловізька угода. Тому що, знаєте, ну, по-перше, не всі були готові до підписання такої угоди. І ми не були готові. І коли прийшли до висновку, що потрібно не заява і декларація, а угода, і коли написали першим пунктом Радянський Союз як геополітична система, як суб'єкт міжнародного права, перестає існувати. І так сьогодні воно, ну, а уявіть собі, Радянський Союз, 6 мільйонів війська, ядерна зброя, 18 мільйонів, 19 партія. Це страшна сила, просто страшна її так. Хто знає, хто уявляє масштаби цього всього. І от сказали, що він перестає існувати. Як сприйме світ, як сприймуть люди, як сприйме сам Радянський Союз. Першому президенту України доводилося працювати в умовах жорсткого психологічного тиску. Націоналісти звинувачували його в поміркованості, комуністи – у відмові від радянських переконань. До того ж, деякі політики та й засоби масової інформації ставили у провину Кравчуку доведення Радянського Союзу до розколу. Попри ці труднощі, саме за часів керівництва Леоніда Кравчука Україна почала набувати усіх притаманних незалежній державі атрибутів. Було прийнято закон про державний кордон України. В січні 92-го року Президія Верховної Ради затвердила музичну редакцію державного гімну. Сесія Верховної Ради ухвалила і постанову про державний прапор України. Ним став національний синьо-жовтий стяг. У лютому 92-го Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб держави, вважаючи його головним елементом великого герба України. За рік незалежності Україну визнало понад 120 країн, практично увесь цивілізований світ. Але якщо із зовнішніми атрибутами державності було, ну, майже все гаразд, то проблемою з проблем залишалося створення самостійної, структурно збалансованої і ефективної національної економіки. У нас ні одного підручного нету. Ребята приходять, прийде, посмотрить і уходять. Ця тут плавку будемо пускати, припустимо, ви посмотрите. Тоді мова йшла про дострокові вибори. Згадайте, одночасні вибори 94-го року, позачергові, і Верховної Ради, і президента. Я ж пам'ятаю той час, коли виникла політична криза деяка у Верховній Раді. Верховна Рада запропонувала, що треба зробити позачергові вибори, але щоб погодився президент проводити. Президент тоді був у відрядженні. Голова Верховної Ради Плющ тоді був Іван Степанович. Дозвольте, я зараз вийду, я зателефоную йому. Зателефонував, появився через 5 хвилин і каже, президент сказав, якщо це на користь державі, на користь всього, я даю свою згоду на проведення цих виборів. Без ніяких перемовин, без нічого він це зробив. У 1994 році Леонід Кравчук передав естафету влади Леоніду Кучмі. Усвідомлює це і сам Леонід Макарович, який в одному із своїх постпрезидентських інтерв'ю наголосив, що усі його наступники на президентській посаді, 5-й, 10-й, 40-й, лише продовжуватимуть робити те, що розпочав він. Добре чи погано, але лише продовжуватимуть. Леонід Макарович був першим з президентів, котрий передав владу демократичним шляхом. Нині у Леоніда Макаровича не
приємно. Я кажу, росте село. Сімейне життя Леоніда Кравчука не є надбанням громадськості і не пов'язане з плітками, чутками чи сенсаціями. Дружина Антоніна Михайлівна в дівоцтві Мішура в минулому доцент економічного факультету Київського національного університету. Вони познайомилися, коли були студентами Київського вишу, але зблизила молодих поїздка на цілину. От скоро будемо відзначати Антоніна Михайловна 60 років нашого спільного життя. А коли, якщо не секрет, якого місяця? В 17-му році. Ну, я сподіваюся, що 3 роки якось доковиляємо. От, хотілося б дуже. Ну, 60 років – це час. Антоніна Михайловна 78 років. Слава Богу, вона сама все наводить лад в будинку. Сама сніданок, там оте все готує, ліки в неї все розписано. Я приходжу з прогулянки, все в нас на столі, все ми знаємо. Ми вдвох живемо, що діти, вони ж то в Києві, то приїжджають, але ж в них своє життя. Ну от, я це називаю, думаю, це здобуток все ж таки. У Кравчука, Леоніда Макаровича, взагалі сім'я дуже така вихована, хороша сім'я. А його дружина, ну це символ скромності. Вона настільки, ну не хотіла ніде, щоб її виставляли десь. Або як показували, як дружину великого керівника. Це я так зрозумів, що в них в сім'ї цього немає. Син одружений, то вони святкували от 35-річчя своєї подружнього життя. 35 років – це вже немало. Маю онуків, маю правнучку Оленку. З ними спілкуюся. Це також, ну, надає певні сили, тому що хочеться побачити, як вони будуть дорослими. Коли дивишся, як вони мужніють, зрослюють на твоїх очах, це найвище щастя. Дуже близько знаю цю людину, не тільки як президента. І повірте мені, що він не грає роль президента. Він є таким і в житті. Він є людина поміркована, він є людина виважена, зважена. Він є демократ абсолютно. В цьому немає в нього. В нього в смоктані ці найкращі риси нашої волинської землі. Оця щирість. Я не раз, коли ми зустрічаємося, ці коли домашню ковбасу кусочок відрили, він її нюхає, він згадує це дитинство. Він згадує абсолютно. Він є наш, він є український, навіть проукраїнський. Президент і проукраїнська людина. Це однозначно. Наскільки я себе почуваю, сказати важко, але почуваю себе непогано. Тобто я встаю вранці, встаю з великим задоволенням, йду на вулицю, спілкуюся з природою. Це для мене дуже такий урочистий момент поспілкуватися з природою. Це пташки, це жива щось така, річка, живий ліс. У мене є 2 дуби там на території, одному, мабуть, років 400. От, я завжди приходжу до цього дуба, спілкуюся з ним. Вважаю, що людина, яка спілкується з Богом, їй найліпше спілкуватися саме в такому місці, а там, де я живу зараз. Раніше жили монахи Києво-Печерської лаври. І, можливо, вони посадили цього дуба, так, принаймні, історично сказано. І тут не просто дуб, а дуб посаджений монахами, можливо, освячений. І для мене це дуже важливо. Найважливіше – оце коли ти людина. Коли ти пішов в історію не своїми справами, або так, не тільки своїми справами. Тому що якщо людина нічого в житті не залишила, ніякого сліду, вона марно прожила життя. Але коли крім цього,
ти залишив слід своєї кровинки в житті. Коли ти знаєш, що є родина, що вона буде, що піде оце прізвище, що піде оце, ці люди будуть жити, розмножатись, збільшуватись і будуть пам'ятати про тебе, що ти був людиною. Так розпорядилася доля, що Леонід Макарович сягнув найвищої політичної вершини, ставши першим президентом Незалежної України. І стрімкий кар'єрний ріст, і роки, проведені на партійній і політичній роботі, не змогли змінити характеру Леоніда Макаровича. Він з теплотою у серці пригадує свій рідний край, де народився, дитинство, коли ганяв на ровері, юність, коли підлітком перевернувся на військовому мотоциклі, а студентом на цілині в Казахстані возив зерно на вантажівці. Пригадує і перші роки становлення нової держави, і як він, президент України, брав на себе усю відповідальність за прийняті рішення. Леонід Макарович Кравчук став особистістю, яка завдяки власному досвіду, прагматизму та вмінню робити правильні висновки чимало зробив на посаді президента для того, аби світ дізнався про Україну як про окрему молоду державу.